Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати», програма, в якій ми щотижня для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми. І сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно обмежувати невакцинованих. Розпочинаємо традиційно, як завжди, із сюжету. З 8 листопада в Україні відсторонюватимуть від роботи невакцинованих працівників закладів освіти, органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій і їх структурних підрозділів. Це передбачено змінами, внесеними постановою уряду номер 1096. Ця вимога не стосується тих, хто має протипоказання до вакцини від COVID-19 і має довідку, яка це підтверджує. Люди, яких є протипокази, буде даватися як і ковід-сертифікат, так і довідка, буде заносити лікар, який видає цю довідку, робити медичний запис, і цей медичний запис можна спокійно відслідкувати, чому конкретній людині дана довідка про медвідвод, якщо раніше, наприклад, не було запису про таку хворобу в історії хвороби, яка ведеться в електронному вигляді. Акція протесту проти цих нововведень відбулася 3 листопада біля Верховної Ради. Участь взяли майже 2000 людей. Вони перекрили проїжджу частину на вулицях Грушевського та Шовковичній. Я проти примусової вакцинації. Я вважаю, що людина може робити вибір свідомий, особисто, і не має за це якихось переслідувань бути. Зараз мова йде про те, що людей ділять на дві категорії. Саме за цією ознакою. Цього не має бути, це ненормально. Якби не було закону про санепідеміологічний стан, тоді можна було би говорити, що всі ці заходи є абсолютно антиконституційними, тому що вони справді не можуть запроваджуватись виключно постановою Кабінету міністрів України. Але закон про санепідеміологічний стан, він надає уряду такі повноваження. Чи конституційний такий закон повинен вирішувати Конституційний суд? На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, немає жодних позовів щодо чинності постанови Кабінету міністрів щодо впровадження певних заходів. Якщо ви не оскаржуєте це в суді, це означає, що ви з цим погоджуєтесь. У Тернопільській обласній державній адміністрації вакциновані майже усі працівники, каже начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. На сьогоднішній день в нашій облдержадміністрації вакциновано 98,6% людей. Це всі працюючі, які є в облдержадміністрації. 1,4% – це ті люди, які станом на даний момент перебувають в декреті, але рахуються на роботі, або в даний момент вони є хворі. Але сімейні лікарі, які працюють із, в наших районах області, дають інформацію, що багато кількість депутатів є невакцинованими. Ну, я думаю, значить, вони не зможуть сесії проводити, значить, така територіальна громада не забезпечить життєдіяльність своєї територіальної громади. Серед працівників закладів освіти на Тернопільщині вакциновані майже 89%, розповідає начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Якщо говоритимо про заклади дошкільної освіти, це 98%, заклади загально-середньої освіти – 94%, трішки менший показник – це по закладах професійної освіти та передфахової вищої освіти. Але хочу зазначити, що майже усі заклади досягнули станом на сьогодні рівень 80% і більше вакцинованих працівників хоча б однією дозою. Ольга Хома каже, на сьогодні єдина школа в області, де не вакциновано 80% працівників – Почаївська. Уроки зараз там проводять дистанційно. Повинна бути власна думка людей, ну, громадська думка. Якщо бажають вакцинуватися, ну, мені здається, що заставляти людей – це є тиск, і це не є законодавчо правильно. Читаючи цю постанову, в ній прописано про те, що заборонено з 23 числа у тих закладах, де немає 80% провакцинованих, відвідувати, перебувати здобувачам освіти, тобто фактично школярам. Нічого не прописано про тих працівників, які знаходяться в цьому закладі. То, виходячи з цієї постанови, я розумію, що люди можуть прийти на роботу, незалежно від того, вакциновані чи не вакциновані, і проводити дистанційне навчання до моменту вирішення їхньої вакцинації. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, що відсторонення невакцинованих працівників від роботи – це ефективний спосіб зменшити кількість нових випадків захворювання на COVID-19. Чому мають право одні ходити на роботу невакциновані і бути джерелом захворювань для інших? І чому інша сторона не має права бути здоровим, приходити в здоровий колектив і знати, що там немає джерела інфекції для них?
Тому я вважаю, що це відсторонення правильно. Якщо немає в людини протипоказів, а є оголошена пандемія світова захворювання, тому ми повинні всім світом разом долати цю проблему. Отож, про те, чи потрібно чи ні обмежувати невакцинованих, ми сьогодні говоримо разом із нашими учасниками дебатів. А це Володимир Лісовський, директор Тернопільської районної лікарні, який представляє сторону «за», тобто говорить про переваги від обмеження невакцинованих, а також альтернативну точку зору представляє Ольга Заставна, кандидатка юридичних наук, депутатка Тернопільської обласної ради. Мої вітання. Панове, спершу розпочнемо із того, що я коротко розкажу, як будуть відбуватися наші сьогоднішні дебати. Вони складатимуться із 4 раундів. В першому ми почуємо ваші позиції, в другому – ваші питання один до одного, по 2 запитання. В третьому ми почуємо групу підтримки, яка підтримує ту чи іншу сторону, і в четвертому вже підсумуємо. Отож, розпочинаємо із першого раунду, в якій я даю можливість нашим глядачам від кожного з вас впродовж 2 хвилини почути аргументацію позиції. Опонент матиме хвилину, аби прокоментувати все, що сказав учасник дебатів. Потім буде ще 30 секунд на реакцію. Пане Володимире, розпочинаємо із вас, оскільки ви представляєте сторону «за» в нас. Доброго вечора, шановні глядачі. Звичайно, я як лікар, який має більше 30 років стажу роботи з різними інфекціями, лікар, який вивчав епідеміологію, вивчав інфекційні захворювання, я розумію і усвідомлюю, що шляхи вирішення любої пандемії тільки є декілька. Перший шлях вирішення – це запустити так, як все є. Це ми можемо задати історичний факт. Це є іспанка, всім нам відома, коли вимерла третина частина Європи, створився громадський суспільний імунітет і епідемія відступила. Є інший шлях – силовий. Історичний факт – це є 59-й рік, місто Москва, спалах чорної віспи, яку зупинили силовим методом, і силовим методом за декілька, по одним джерелам за декілька днів, по інших джерелах за декілька тижнів провакцинували більше 7 мільйонів жителів і на той час гостей столиці Радянського Союзу. І спалах було зупинено. Аналогічний випадок – це є боротьба з спалахом холери, 70-й рік, місто Одеса, де також силовим методом було зупинено. Я не є прихильник силового методу, більш пацифістські погляди, але найбільш гуманний, найбільш доступний метод зупинення пандемії – це є свідомий громадянин, який розуміє, що іншого шляху, найбільш безпечного і найбільш дієвого, окрім вакцинації, немає. На жаль, ні міністерство, ні медики, ні часто усто суспільство не достукалося до свідомості громадян. І час на вакцинацію умовно-добровільно вичерпаний. Тому що було літо, коли захворюваність була дуже невисока, і тоді треба було проводити масову... Були максимально сприятливі умови. Так, дякую. Ми продовжимо обов'язково цю розмову. Зараз дамо можливість вашій опоненці впродовж хвилини прокоментувати те, що ви почули. Ви знаєте, десь в передачі чула про те, що це саме той момент, коли можна зекономити скільки там запитань, той час, що на запитання. Оскільки я навіть представляючи альтернативну позицію, так само розумію, що жодна свідома, адекватна, освічена, чи просто там людина, вона також розуміє, що альтернативи вакцинації немає для зупинення такої настільки масової, як ми називаємо пандемії, що має всесвітній масштаб. У мене є зауваження щодо способів і методів проведення цієї вакцинації, наскільки вона обов'язкова. А запитання вже можна ставити? Тобто в контексті? Ще ні, в другому раунді ми наразі коментуємо. Ну, тоді ми зачекаємо до моменту запитання. Дякую. Щодо методів, я сказав в своєму спічі, що час на інші методи, на жаль, частково втрачений. І для вироблення імунітету потрібний час. 1,5-2 місяці. І зараз всі, що прищеплюються, вони стануть активними в суспільстві через 2 місяці, які будуть захищені від даного захворювання. І аж тоді епідемія почне йти на спад. Дякую. Пані Олю, маєте можливість впродовж 2 хвилини заявити свою позицію? Вважаю, що ці методи і засоби, якими проводиться наш зараз вакцинація, це на добровільно ми провалили, нехай буде, як опоненти і здебільшого фахівці заявляють, але все-таки вони викликають істотні зауваження у всіх членів громадянського суспільства, в тому числі, між іншим, і фахівців, і епідеміологів.
вважає головна епідеміологиня, чи найбільш із, скажімо, провідних фахівців, це ж страшний сон епідеміолога, що зараз відбувається. Це ви про кого? Наприклад, Наталі Виноград? Ольгу Голубовську. Вакцинація на вокзалах, вакцинація в торгівельних центрах, вакцинація. Вона має бути, ну, яке, хто відповідає за ту людину, чи хоч би спостерігає її? Я зараз зачитаю норми закону, які, можливо, вже всім десь і приїлися, але ж вони також існують. І навіть за те, щоб задекларувати це право, людство тисячоліттями боролося. Вакцинація може бути проведена тільки при попередньому медичному огляді. Хто яким чином на вокзалі оглядає ту людину? Вакцинація може, яким чином контролювати? От поїхав той, продовжив свою подорож, та особа, яка вакцинована на вокзалі. Хто яким чином проконтролює, що з нею відбулося далі? І ще я вам скажу чесно, ніхто і ніколи не напише, що будь-які наслідки, хвороба, смерть, інші довготривалі наслідки, це були наслідком саме її вакцинації. І оце все бачать не тільки фахівці, а й люди, і тому природньо бояться в тому числі вакцинації. Якби людям пояснювали доступно наслідки, якби їх спостерігали, і якби є ж так само і протипоказань, це власне те питання, що я хотіла задати. Виявляється, проти цієї вакцини немає ніяких протипоказань. Але я про норми закону. Є норма статті Конституції про повагу на честь, гідність, заборону піддавати медичним поглядам. Зараз, одну секундочку, є норми міжнародного права, є норми декларацій. То я можу сказати чесно, що всі ці норми порушуються даним способом проведення вакцинації. Більш конкретно дуже захочемо почути від вас ці норми, а наразі, пане Володимире, маєте хвилину. Я абсолютно згідний, що ця вакцинація на вокзалах, в різних приміщеннях пристосовано, це є вимушена міра по ліквідації епідемії. Але на цьому етапі вона є відносно добровільна, тому що на вокзалах ніхто не заставляє. Ти можеш вакцинуватися, можеш не вакцинуватися. Але подорожі ти не продовжиш. Власне, це добровільно, тому що вільнять. Давайте ми будемо перебувати. Держава дала час і шанс людям пройти вакцинацію. Люди не зрозуміли. На жаль, це вимушена міра. Я її не підтримую, але як лікар, як людина, її не підтримую. Як лікар, я іншого шляху заставити не бачу. Є інший шлях. І можна пряником, можна кнутом. Пряником, на жаль, у нас немає пряника, щоб заставити її вакцинуватися. Залишився кнут. Кнут завжди не подобається нікому. І це не є абсолютна міра, але якщо ми чуть-чуть пізніше звернемося, перейдемо на юридичний аспект, то в мене теж є деякі нюанси, які б я хотів теж сказати. Обов'язково. Наразі, пані Олю, маєте ще 30 секунд, аби прокоментувати. Яким чином може бути так, що вакцина не має протипоказань? Яким чином може бути так, що обмеження є неспівмірними і неодинаковими? Добре, потрібно вакцинуватися. Чому я в суд можу зайти невакцинованою, а в ЦНАП я не можу зайти? Це цікаво. Не можу зайти. Чому є обмеження у пересуванні? Чому автобусом я не можу доїхати в сусідню область, а своєю приватною машиною можу доїхати? В чому тут суть? А от якраз оцей досягнення мети в адекватності і в співмірності. Отже, ці засоби, вони не досягають мети. Все одно будуть ті люди. Тобто, якщо ми хочемо, так як був наведений приклад Москви, вакцинуємо, це безвихідь, вакцинуємо всіх, бо інакше бути не може. Але в нас є так, що одні ходять, і, скажімо, і невакциновані, їм це там дозволено, іншим не дозволено. Ну, має бути одинакове, тоді і люди це зрозуміють. Дякую. Підведемо такі перші підсумки нашого першого раунду. Що ми почули від вас обох? Те, що вакцинація, немає альтернативи вакцинації, має бути вакцинація, але є питання до методів, як вона проводиться. Також ми почули від пана Володимира Лісовського, що є два варіанти виходу із пандемії, або природнім шляхом, де буде купа смертей, як під час іспанської, або ж силовим чином, коли було вакциновано, для прикладу, як в Одесі від холери, і таким чином ми врятуємо велику кількість людей. Наразі переходимо до другого раунду. От якраз в другому раунді, панове, хочете почути обґрунтування на основі конкретних статей і міжнародних, можливо, документів, чому є це рішення правове чи неправове стосовно обмеження людей, які не захотіли вакцинуватися. Це раунд питань, кожен має можливість по два запитання поставити один одному, і буде 2 хвилини на відповідь. Пані Олю, розпочинаємо із вас цей раунд. Запитання хочу повторити, чи як так може бути, що дана вакцина не має протипоказань? Протипоказання є до навіть до на даний момент обов'язкових щеплень: дифтерії, кашлюк, корпоріоміеліт, правець і таке, і туберкульоз. Тут
будь-що. Тобто немає. У мене є колеги, які там і онкозахворювання мають, і інші. І всі, скажімо, протипоказань не мають. А отримати довідку про те, що є протипоказання, це нереально. Дякую. Я хочу, заперечити, тому що вакцина має абсолютні протипокази, відносні і тимчасові протипокази. До абсолютних протипоказів відноситься алергічна реакція на введення першої дози. Це абсолютний протипоказ. У них в країнах вводиться вакцина, друга доза іншої фірми, іншого виробника. В деяких країнах другу дозу не колять. Тимчасові протипокази – це підвищення температури, гострі гнійничкові в місці введення, гострі респіраторні вірусні захворювання на момент введення. Тимчасові терміновані, вагітність в ранній стадії, перший триместр, не рекомендується. Є під час проходження хіміотерапії, тільки на час проходження хіміотерапії. Пацієнти, які хворіють на онкологічну патологію, їм 100% показана вакцинація, тому що вони знаходиться в зоні високого і дуже високого ризику. Я вам не говорив спочатку, а я є лікар, який пропрацював 8 місяців відділення по надню допомоги на ковід. В нашому відділенні померло 78 хворих. Я їх пам'ятаю кожного обличчя і кожного очі. Як вони вмирали при повній свідомості і при повному розумі. І ці пацієнти в основному мали супутню патологію, чи то цукровий діабет, чи онкологію, чи інші супутні захворювання. Ви сказали, що людина, яка має алергію, має, це є абсолютний протипоказ. Як людина має зрозуміти, що в неї алергія? Тільки, це, напевно, звучить не зовсім реально, але тільки після введення першої дози ми можемо побачити, що в неї є алергія. Тому на кожному пункті щеплення повинна бути аптечка невідкладної допомоги, де можна буде надати людині допомогу при виявленні алергічних ускладнень. Дякую. Пані Олю, чи почули відповідь на запитання? Так, чи може, маєте можливість прокоментувати? Прокоментувати те, що це нереально отримати від лікаря. В поліклініках черги, це неможливо сказати, які черги, в тому числі до сімейних лікарів, які перевантажені абсолютно. В них, я не знаю, які там норми, половина з них забрана на вакцинацію, у мене таке враження. Але отримати реально, я була, скажімо так, клієнтом, чи як правильно називається? Пацієнт. Не пацієнтом, клієнтом. Поліклініки вибити. Я також є суспільним діячем, я є викладачем. Я не чула жодного випадку про отримання довідки про протипокази. Тобто, в мене тут практика реалізації, так вони є. Чого ж їх не дають? Тут важливо уточнити, що даний перелік лише минулого тижня був оновлений, тобто так. До цього часу протипокази, я так розумію, діяли за типовою схемою проти вакцинації. Питання пана Володимира. Ну, якщо ви проти такого методу вакцинації. Ні, важливо уточнення, ми не проти вакцинації. Ми можливо, проти такого методу. Я кажу, проти такого методу насильного. Скажіть інший шлях вирішення цієї проблеми. Мені, як лікарю, по великому рахунку, все рівно, як буде пацієнт вакцинований. Пацієнт. Чи це буде насильно? Для мене є мета. Здоровий пацієнт, здорове суспільство і здорова економіка. Тому що рік-два і з ковідом наша економіка буде в хорошому місці. 2 хвилини. Вирішення тільки вакцинація, але така, яка була і до сих пір з оцими от за всіма передбаченими хворобами. І все? Отут маєте можливість якраз сказати, на яких підставах ми можемо говорити про те, що обмеження є неможливо неконституційним. І життя і здоров'я. У мене тут багато є питань, не тільки в мене, а й у суспільства. Чомусь кажуть, і поділяючи людей на вакцинованих, невакцинованих, що той, хто вакцинований, він не є. От інший – це той, хто несе загрози. Але я можу бути здорова і не вакцинована, мене вважатимуть носієм загрози, а інша людина є вакцинованою, але ж вакцинований то той, кому введено частинку вірусу, і є і повсюдно, значить, він вакцинований, тільки прийняв вакцину, він прийшов на роботу, він вакцинований, він прийшов на масовий захід, бо його пускають. Я не вважаю це абсолютно якимось правильним чи адекватним, власне, до того і є зауваження, яким чином це проводити. Чому немає якогось там чи методу, чи строку, де ви перебували вдома, де спостерігалися ті пацієнти. Отже, коли можна вакцинувати і коли є обов'язок? Він викладений у нас в Законі України про захист населення від інфекційних хвороб. І от обов'язковими є вже перелічені мною хвороби, до яких ми звикли, що вноситься до карти щеплень. Дифтерія, кашлюк, поліомієліт. І о диво, тут не вказаний ковід.
Чому так? Тобто, яким чином? Але мене не пустять СНАП, мене не пускають в транспорт, але обов'язку вакцинуватися я не маю. Тобто, чому та держава не зробить правильно і адекватно, рятуючи своє суспільство? А мала б і саме тоді суспільство би і довіряло тій державі, можливо би і пішло на вакцини. А чому держава не погодиться з тим, що ну не всім і не завжди можна вакцинуватися, в тому числі і закладам освіти? Якщо я не маю права йти на пари, якщо я не вакцинована. Але протипоказів також мені ніхто не дасть. Дякую. Пане Володимире, почули ми деякі факти, чи можете ви зараз підтвердити, спростувати? Ми зараз звертаємося, дечому згідно, що такі методи, і мені теж не зовсім зрозуміли, але це є той батіг, коли пряник вже не діє. Іншого шляху залучити максимальну кількість людей до вакцинації, напевно, держава не має. Сьогодні мій опонент звертається дійсно до органів виконавчої, законодавчої влади. Напевно, на якомусь етапі щось було зроблено не все гаразд. Не все гаразд було ще зроблено, коли тільки з'явилася ця пандемія, перший пацієнт, і пішло розповсюдження цієї пандемії по всьому світі. А не обмеження цих пацієнтів в цьому ж Ухані, витримати місяць-півтора, і було б і фінансово, і краще для всіх. Абсолютно правильно. Але ніхто цього передбачити не міг. Ще один момент, який я почула від пані Олі. Чи можете ви зараз його підтвердити, що вакцинована людина, якщо вона на другий день йде в колектив, то вона якимось чином може встановити ризик? Я абсолютно з цим згідний. Імунітету на другий день в неї немає. Це є просто цей примус, щоб заставити людину вакцинуватися. Тобто це ризик для самої людини чи для колективу, в який вона йде? Це немає ризику ні для людини, ні для колективу. Імунітет розвивається, я вже казав, місяць-півтори, в основному після другої дози. Інколи вакцинація і з наступному захворювання на ковід через швидкий термін зводить на нівець цю вакцинацію, тому що провакцинувався, а захворів. Так як наш теперішній пан міністр захворів після першої дози. Але на той момент у нього просто не було ще імунітету. Це абсолютно логічно. Я ще раз зараз це уточню, тому що існує багато міфів, які потрібно спростовувати. Якщо людина вакцинувалася, небезпеки для суспільства вона не становить. Вона небезпеки не становить через певний термін. Не зразу. Тільки після того, коли в неї виробиться імунітет. А це потрібний час, півтора-два місяці. Дякую. Переходимо до других питань. Тобто, пані Оля, маєте можливість поставити своє друге запитання опоненту? Чому вакциновані? Фактично, ми тільки що відповіли на дане, та настільки воно мене цікавило. Давайте зараз тоді дамо можливість пану Володимиру першому поставити, передати, а тоді ви після того. Якщо я би хотів чуть більше, чим питання дати, тому що я мав трошки часу, коли знав тему програми і зайшов в рішення Європейського суду по конвенції прав людини. І там чітко є сказано, дійсно, що ми не маємо права повна повага до приватного сімейного життя, інші. Але за винятком випадків, втручання здійснюється згідно із законом в необхідному адекватному суспільстві в інтересах національної та громадської безпеки. Ми маємо тут, є заручення, економічний добробут України. Є проблеми. Для запобігання порушення чи злочинам, для захисту здоров'я чи моралі. Є питання з ковідом. Для захисту прав і свобод інших осіб. Тобто, я згідно навіть нашої чинної конституції маю право на чисте довкілля і на безпечне довкілля. Чи згідні ви з цими рішеннями конвенції про права людини? Згідно, але це рішення не є не єдине, і воно насправді потребує деталізованого і є деталізованим. Отже, дане рішення було винесено стосовно ото якраз дифтерії, кашлюка, тобто вакцин, які добре, за сформулюванням самого рішення, які добре відомі медичній науці, і вакцинається, і щодо вакцин, які вважаються науковою спільнотою ефективною та безпечною. Натомість є ще й резолюція і рішення Європейського суду, яке його повторяє, і резолюція Ради Європи, яка каже про те, що ніхто не може зазнавати політичного, соціального та іншого тиску внаслідок проходження вакцинації. Про те, що вакцинація може здійснюватися лише з добровільної свідомої згоди на те відповідної особи.
І є інформація самого Міністерства охорони здоров'я про те, що вакцина немає, поки не отримані результати наукових досліджень, якихось адекватних, добре контрольованих досліджень, що вакцини або інші імунобіологічні препарати можуть бути ефективними для профілактики коронавірусної хвороби COVID-19. Отже, про що тут йдеться? Що все мета визначає, мета має бути благородна, але знову ж таки заходи мають бути співмірними. Власне, тому ця вакцинація обов'язковість не внесена в даний закон. Власне, тому вона не визнана на міжнародному рівні, що ці вакцини відповідного оцього адекватного і контрольованого дослідження не пройшли, відповідно, немає в Україні. Тому, знову ж таки, адекватність і співмірність, і вільна, і добровільна згода. Вважаю введені обмеження на території України такими, які сегрегують людей, тобто на вакцинованих і невакцинованих. Я можу бути здорова, але не вакцинована. Я можу мати імунітет, але не будучи вакцинованою. І все одно мене чекатимуть ті чи інші обмеження. Дякую, пане Володимир. Маєте можливість прокоментувати, але я почула важливу інформацію, яку потрібно сказати. Якщо вакцина схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тобто це означає, що вона пройшла всі випробування і безпечно, правильно? Я підтримую опонента в тому, що ми не можемо ділити суспільство на білих і чорних. У нас достатньо є різних викликів перед нашим суспільством, щоб і на цьому ґрунті ще шукати собі ворогів. В той же час, щодо вакцин, я пригадую, коли не було вакцини, звинувачували керівництво країни, уряд всіх на світі, що у нас немає вакцин. Привезли вакцини, це була AstraZeneca, наскільки я пам'ятаю, деякі політики казали, що привезли щось не дуже хороше привезли. Зараз є вибір любої вакцини. МРНК вакцини, AstraZeneca векторна. Є китайська вакцина, яка навіть за визнанням Ольги Голубовської є найбільш безпечна, але настільки ефективна. Вибір зараз є. Зараз питання вакцинуватися. Іншого шляху немає. Дякую. Пані Олю, маєте можливість поставити питання? Ну, вже така повсюдна вакцинація має бути. Як ви вважаєте, чи держава повинна, ну, держава, суспільство, міжнародна спільнота? Це питання насправді взагалі є світове, і є протести у Франції, Німеччині, в Португалії і інше. Але в чому питання? Чи вважаєте ви, що повинна бути надана все-таки альтернатива? От називають рознощиками тих, що може не бути рознощиками і загрозою потенційною, і навпаки, є вакциновані, які зразу приходять, і ми фактично ми в тому живемо, і ті здорові заражаються. Про що я говорю? Чи повинна держава створити альтернативні чи додаткові заходи, способи, ну, наприклад, безкоштовний ПЛР. А то мало хто задумується, вакцинація безкоштовна, а ПЛР платний. Тобто, а це ж не просто не державні гроші, це все наші гроші, за які закуплені вакцини в величезних кількостях і сумах. Так от, чи повинна дати вибір людини, наприклад, у вигляді проходження тесту? І чи може це бути вже як до лікаря, тільки ПЛР, чи може якийсь інший? Дві хвилини маєте, пане Володимире. Я абсолютно згідний, що ПЛР має бути безкоштовно, і воно на даний час по медичних показах є безкоштовно. Якщо людині дають вибір, або ти вакцинуєшся, або приходиш кожні 3 дні, це той самий батіг, це є примус до вакцинації. Тобто я хочу ще звернутися до, я не юрист, звичайно, але було звернення до Конституційного суду, до Європейського суду з прав людини, Варніка і інші, до Чеської Республіки. Європейський суд з прав людини, це було 28 квітня 2021 року, це дуже швидке рішення, недавне. Що на загальну думку, вакцинація є одним з найбільш успішних та ефективних з точки зору витрат заходів в сфері охорони здоров'я, і що кожна держава повинна намагатися до максимально можливого рівня вакцинації серед свого населення. Я би тут багато читав, просто не хочу. Іншого шляху немає. Шляхи є 3. Залишити все, як є. Ми не поговорили ще третій шлях. Провакцинувати все населення і ізоляція нас один від одного. Ізолювати нас один від одного на один місяць, епідемія зникне. Але через комунікабельність сьогоднішнього світу вона появиться знову дуже і дуже швидко. Тобто іншого шляху, окрім вакцинації, немає. Щодо безпечності вакцини, я згідний з вами, що дійсно вакцина, деякі продовжують своє випробовування. Можливо, деякі не пройшли третього рівня випробування, тому що не було часу. Але вакцини, як так швидко зробили вакцини, коли інші вакцини роблять десятиліттями. Були витрачені величезні кошти. Країни об'єдналися, лабораторії всесвіті об'єдналися, придумали вакцини. Якщо ви знаєте, як діє МРК-вакцина, це
комірнаті. Це фантастика, це навіть мозок просто собі не може уявити, як це зроблено. Дякую. Пані Олю, маєте можливість прокоментувати. Дякую. Ну, означене рішення, знову ж таки, хочу підкреслити. Воно стосувалося цих вакцин, які добре відомі науці і до ефективність яких є доведеною і безпечність яких є доведеною. Чого? Ну, абсолютно немає проти COVID-19. Але до чого, що би я хотіла відкоментувати? Ті заходи, все-таки основне зауваження до заходів, способів і методів проведення, в тому числі вакцинації. Ну, якщо хочете заборонити пересування між областями, ну, забороніть всім. Тоді і суспільство це зрозуміє. А то одним видом транспорту можна, іншим не можна. Ну, якщо зобов'язати, ну, зобов'язіть більше, а то, ну, я не знаю, там, підприємцям, продавцям не потрібно вакцинуватися, воно не внесено до, скажімо, переліку тих обов'язкових вакцин, а іншим не можна. І тому виходить той, хто є, виходить маса ситуацій внаслідок таких неспівмірних рішень держави, коли той, хто є рознощиком, він фактично перебуває в суспільстві, а той, хто є здоровим, він в суспільстві не перебуває. І тому я бачу, ну, три чи чотири шляхи. Основний – це популяризація, це навіть і пряник. Ну, як можна заборонити доступ в державні заклади? От в одне приміщення мені можна, в інше не можна. Скільки ж це зауваження має бути? Давайте поговоримо якраз про ці рішення. Тобто заохочення. Пан Андрій Гірняк у вас в ефірі говорив про те, що заклики дуже часто мають звучати не від органів державної влади, але від тим, кому люди довіряють. Ну, наприклад, від церкви, від інших громадських суспільних діячів. Ми обов'язково продовжимо. Зараз мусимо вже переходити до третього раунду, бо трошки ми перебрали з часом. А традиційно в третьому раунді ми знайомимося із групою підтримки наших учасників дебатів і розпочнемо із людини, яка є прихильником відсторонення від роботи невакцинованих людей. Це Марія Павелєва, регіональна координаторка вакцинальної кампанії в Тернопільській області. Слухаємо її обґрунтування і запитання до пані Олени Заставної. Вакцинація – це є один із скажімо, таких дієвіших методів, який захищає людство від інфекційних захворювань. І ми бачимо, що на сьогоднішній день тільки завдяки вакцинації ми зможемо побороти або хоча б принаймні зменшити поширення цієї інфекції. Тому, враховуючи те, що дуже велика кількість людей у нас на сьогоднішній день не вакцинований, можливо, такі методи є позитивними для того, щоб все ж таки люди, які перебувають на державній службі, люди, які працюють, мали би бути вакциновані для того, щоб перш за все захистити себе і не наразити на хворобу інших оточуючих людей. У мене є запитання до гостя студії. А які інші методи ви вважаєте ефективними в даній ситуації? Власне, якраз маєте можливість продовжити ту розмову, що почали. І, власне, медичної практики. Те, про що я говорила. Медичне обстеження, протипокази, наявність, відсутність, доступність до лікаря, до якого черга абсолютно дійти неможливо. Ну і альтернатива – або ПЛР-тест, або безкоштовний, ну або вакцинація. І ще популяризація, я би навіть сказала і просила, також потрібно, держава би розказувала, а що робиться з тими людьми, які вакциновані, а скільки таких, які вакциновані, мають успіх, а чи є мінуси, а скільки, а яка вакцина є найбільш небезпечною. Я точно можу підтвердити те, що цієї інформації є недостатньо. І в тому числі тому люди бояться, і в тому числі люди не вакцинуються. Маю особистий приклад, коли, власне, після другої вакцини людям стає погано, коли там ноги віднімає. Так в когось це проходить, але так в когось це викликає хронічну хворобу. Але це не заноситься лікарями як, ну, наслідки вакцинації. І про це не говорить держава, але люди поміж собою, ну, я знаю, говорять, може, це і неправда, але ці речі точно треба роз'яснювати, доводити, ну, і проводити вакцинацію. Мені здається, пряником було би набагато краще, ефективніше, але в нас той пряник був провалений, популяризація провалена, інформатизація провалена. Ну і дійсно тим, кому не можна, ну треба не проводити. Дякую. Сторону проти, тобто пані Олю Заставну підтримав Анатолій Телев'як, кандидат медичних наук, і його, власне, запитання до пана Володимира Лісовського.
З медичної точки зору, я вважаю, що відсторонення людей від роботи є недоцільне, оскільки вакцинація, і це загальновідомо, будь-яка із існуючих вакцин, вона не дає напруженого імунітету і не дає гарантії, що вакцинована особа, наприклад, я чи будь-хто інший, не захворіє. Якщо це так, то захворівши, будучи вакцинованим, вона дає тільки всі шанси, що захворювання буде протікати у набагато легшій або дуже часто безсимптомній формі і попереджує важкі ускладнення, включаючи і смертельні наслідки. Але тут є одна проблема. Оскільки людина може бути переносником COVID-19, протікання хвороби буде у латентній чи малосимптомній формі, така людина не ізолює себе, вона вважає себе здоровою, і з епідеміологічної точки зору вона може бути більш небезпечною для оточення. Виходячи з інформації, яку я навів, я хочу запитати вас, пане Володимире, наступне. Оскільки, як ви розумієте, вакцинація не оберігає повністю і не дає гарантію, що вакцинована людина буде безпечна для оточуючих, можливо, навіть це може бути протилежний результат. Тому який ви вбачаєте зміст у відстороненні людей, коли це може мати навіть протилежний результат, ніж очікуваний? Дякую за питання. Звичайно, по медичних показах відсторонення роботи їх немає і не може бути. Це є просто вимога держави, щоб якось залучити максимальну кількість людей до вакцинації. Абсолютно з вами згідно, що людина, яка вакцинована, може перенести захворювання навіть повторно в латентній періоді. Тому Міністерство охорони здоров'я, медики кажуть, всі, хто вакцинувався, дотримуйтеся правил санітарно-епідрежиму. Це носіння масок. Тобто думайте про своїх ближніх, своїх оточуючих, дотримуйтеся дистанції, не перевайте тривалий час в замкнутому просторі. Всі зустрічі, розмови проводьте на свіжому повітрі, тому щоб захворіти або передати вірус, потрібний час і певна насиченість вірусу. Дійсно, я згідний, що програний час з вакцинацією, по яких причинах, нехай великі розуми розбираються і наводять, напевно, порядки і далі висновки. Про стратегічну мету ще скажіть, вакцинації, наскільки це важливо, дивлячись наперед, тобто чому важливо вакцинуватися якомога більше кількості людей? Є закони епідемії. Закони епідемії кажуть, що розвиток є перша людина, яка захворіла, є початок, є розвиток, який триває від 2 до 5 років, потім йде спад. Як нам повезе, невідомо. Тобто ми максимально сьогодні повинні прикласти, є закони, які підтверджені і підтверджують, що якщо буде суспільний імунітет не менше 80%, то вірус не може переходити від одної людини до другої, а те, що від тварин це умовно доведено, умовно не доведено, і вірус сам по собі зникає. Це той самий варіант, що я казав, це третій момент запобігання епідемії – ізоляція. Тобто ми ізолюємо людей шляхом імунізації від вірусу. Але втрачаємо економіку і втрачаємо дуже багато економіку, коштів. Ми ще опитали мешканців нашої області про те, що вони думають стосовно відсторонення невакцинованих. Ось що вони сказали. Спершу почуємо сторону проти, які проти таких заходів. Нагадаю, що це опитування є нерепрезентативне, тобто воно не відображає думки більшості області. Слухаємо наразі їхні думки і, звичайно, буде можливість прокоментувати пане Володимира. Продовж 2 хвилини. Я як колишній педагог з 50-річним досвідом вважаю, що це абсолютно недопустимо. Чому? Тому що ми бачимо, що таке пандемія, як вона проводиться, і зараз позбавити дітей реального навчання – це злочин. Я не знаю, я не буду закликати зараз до якихось дій і просити виходити на Майдан, але батьки повинні до влади звертатися з вимогою дітям очне навчання. А то воно нічого не дасть? Якщо діти з батьками спілкуються не вакцинованими. Я вважаю, що вакцинуватися чи ні, це кожного є особиста справа. Так само можна говорити про те, що ковід зараз, так, вакцинація йде. Але ж є інші інфекції, там, припустимо, які також є смертельно небезпечні, бо взагалі небезпечні. Тобто їх також можна перевіряти, відстороняти на основі того. Я не
Я не закликаю не вакцинуватися, я говорю про те, що кожен має право сам вирішувати. Є такі люди, я знаю, що вони готові піти з роботи, просто їхній особистий вибір. В одній шкіл людина не сказала, я напишу заяву, бо я не хочу. Вона має право піти. Тобто, а відстороняти з роботи на підставі того, що людина не хоче, ну я вважаю це незаконно, в принципі. Щоб пускали, щоб йшли на роботу, взяти на роботу, щоб діти вчилися, а як же ж? Я так рахую, що взагалі не варто вакцинуватися, бо невідомо, що то за вакцина. От такі думки. Пані проти вакцини, але про те, щоб пускали на роботу людей, попри те, що вони не вакциновані. Ну, ми повернулися з того, що починали, що тільки вакцинація може вирішити питання пандемії. Якщо ми не хочемо, щоб вона у нас тривала 5, ще й 10 років, і ми постійно варилися в таких умовах, щоб падала економіка, то ми будемо мати такі настрої. Звичайно, що я проти, знову повторю свою думку, ділення на білих і чорних. Або я би почав вакцинацію, чесно кажучи, взагалі з медиків. Але медики, мабуть, настільки свідомі, що повинні були інколи йти і на самопожертву, показувати приклад вакцинації, що медики повинні бути всі вакциновані. По-іншому, медик, який має диплом і в ньому відображено знання по епідеміології і по інфекційних хворобах, повинен залишити свій диплом. По безпечності вакцин заявляла мешканка села, міста. Звичайно, ми вже говорили по вакцинах. Є вакцини, які легко переносяться в організму, але вони менш дієві і не настільки створюють напружений імунітет. Є більш новітні вакцини, які дають гарантії до 93-92% випадків, що людина не хворіє. Тобто вибір на даний час є дуже великий. В даний час розробляється ще десятки вакцин різних фір, різних компаній, які будуть швидко на ринку, і вибір ще стане більше. Основна мета – це є вакцинація, основна мета – це є зупинка пандемії. Найбільша мета, найбільше бажання – це повернутися до звичайного нашого життя. Дякую. З якомога меншою кількістю летальних випадків. Послухаємо ще зараз тих мешканців області, які вважають, що такі дії є виправданими. Вони підтримали сторону пана Володимира Лісовського. І пані Олю, матимете можливість прокоментувати їхню думку. Ну, я ж законно, то правильно, звісно. Чого мають розносити бацилу вірусу цього між дітьми. Хоча, може, вони всі і провакциновані будуть на той час. Але правила гри не ми диктуємо, нам диктують. Я думаю, будь-який захід для підтримання балансу захворюваності, скажімо так, позитивний і правильний. Ну а як? Людство нічого кращого не придумало, ніж вакцинація. Ну, треба вакцинуватися, тим більше людям, які мають контакти з іншими людьми, там, з учнями, з хворими, з пацієнтами, тому подібне. Особисто моя думка, що правильно, тому що ми працюємо зі студентами, з учнями, це дуже важливо. Ми наражаємо їх на небезпеку, їхні сім'ї. Це для безпеки. Діти ж теж зараз хворіють, та й самі вчителі можуть хворіти. Якщо є прямі протипоказання, це одне, а все-таки людина, якщо працює така в неї робота, що вона спілкується з людьми, вона має бути привита. Це не то, що закритий десь там сидить в кабінеті, його цілий день ніхто не бачить. Це одне, а якщо твоя робота пов'язана з роботою з людьми, то треба бути привитим. Ось такі думки, пані Олю, маєте можливість прокоментувати? Ну, знову з того, з чого почали. Але хотілося б сказати, ну, найперше, про поінформованість осіб, взагалі людей, широке маса населення, в тому числі про вакцини, вакцинацію, процедури, процедури їх зберігання, процедури їх перевізки. Ви знаєте, коли я найбільше дізналася про вакцини, коли готувалася до цієї передачі? А так, поміж собою, ой, ви знаєте, по-моєму, там той коронавак, він трошки легший, а от той Pfizer найбільш агресивний. Але з цього ніде не чути, ну, скажімо, від медичних, від фахівців, в широкому загалі. Тобто є про те мова, що це має забрати настільки часу, аби людина свідомо усвідомила, вибрала і сама на те пішла, навіть користуючись певними обмеженнями. Тепер про обмеження. Ну, найперше, вони справді мають бути законними.
Якщо пишуть, визначає Конституція, що має бути введена пандемія, ну введіть її. Якщо обов'язкова вакцина має бути введена в перелік, і тоді буде адекватна реакція держави, ну чому держава того не робить і не вводить? Якщо має бути гарантія якості вакцини, чому ми ніде не можемо отримати інформацію щодо якості, щодо наслідків, підписану згоду якогось там лікаря? Ну все на словах і все по словах. Третє. Мають бути однакові умови. Ви знаєте, ну вже таке хочеться сказати, ну все на тих освітянах, їдуть та й поганяють. А вони собі думають, ну а чого саме освітяни? Я так само ходжу в магазин і в інше. Тобто, так, і обов'язковість потрібна, але якась співмірна і адекватна. А чому саме освітяни, а не хтось інший? Не закликаю когось там, ну іншу якусь категорію обирати. Але вона, якщо обов'язково, то однаково для всіх. Якщо є заборона пересуватися між населеними пунктами і регіонами, бо є небезпека. Спека пандемії, вона має бути однакова для всіх, а не лише для якихось там, ну фактично, самих бідних верств населення, які їдуть. І держава має компенсацію запропонувати. Не можна в транспорті тільки сидячий, має бути більше маршруток. Що з того, що ті люди простояли лице в лице на зупинці, розумієте, а потім не сіли тільки сидячі? Це так. Єдине доповнення і корекцію внесу ваші слова про те, що головний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що МОЗ планує розширити перелік професій, які потрібно отримати обов'язкове щеплення проти COVID. Тобто будуть додані працівники сфери соціальних послуг, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів, підприємств, установ, організацій, які включені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Також йдеться і про перевізників Укрзалізниці. Тобто вчителі і держслужбовці стали лише першими в цьому списку. Далі буде зрівняння з іншими професіями. Тобто вчителі найбільш контактують, скажімо так, і лікарі з великою кількістю людей. Зараз ще ми маємо питання від редакторської групи, і якраз пані Олю хотіла до вас його поставити, оскільки ми зачепили таку тему про імунітет, вакцинацію і так далі. За словами пана міністра Ляшка, приблизно 4-5% людей не зможуть вакцинуватися саме через протипокази. І є ще окрема категорія людей, які вакцинуються, не вакцинуються, антитіла в них не виробляються, на жаль. А як щодо них? Тобто вони надіються лише на колективний імунітет тих людей, які мають вакцинуватися. Тобто більше 80% нам потрібно охочих українців, які це зроблять. Вважається, більше питання, власне, до лікаря, але наскільки я розумію саме медичну термінологію, то оті люди зможуть почувати себе безпечнішими, якщо буде загальний інший колективний імунітет, власне, з метою чого і проводиться вакцинація. Але основний мій посил у чому, і, власне, може й запитання до не опонента, а пропонента, мого співрозмовника, чи може бути виділено, ну, не те, що більше часу, але все-таки якимось чином адекватніше проводитися та масова вакцинація. Не на вокзалах, не в центрах, за згодою сімейного лікаря, ну і таке інше. Чи може бути виходом, скажімо, більш масово, але з індивідуальним підходом до кожного члена суспільства? Пане Володимире, маєте можливість відповісти про якісь лайтовіші, скажімо так, методи вакцинації? Інші методи більш цивілізовані були літом. Місяць вересень, 4 місяці, коли люди не йшли. Коли грім грянув, іншого просто шляху стало не видно. І тому, напевно, є певні перегиби. Я абсолютно згідний з своїм співрозмовником. Але ми мусимо йти до максимальної вакцинації. Я хочу два речення ще сказати. Ковід віднесений до особливо небезпечних інфекцій. І ми від цього не можемо нікуди діти. Це на рівні з холерою, чорною віспою і іншими захворюваннями. Ви сказали, що треба вводити надзвичайний стан чи інший. Надзвичайний стан загубить нашу країну. Карантин. Тому і придумали таке слово, як адаптивний карантин. Він ніби є і ніби його і немає. Це просто вихід для економіки, щоб не провалитися. Ну і основне, мені приємно, що мій опонент вакцинований, і перехворів, і вакцинований без примусу, і стоїть переді мною здоровий. А це важливий факт. Ще до вас питання, пане Володимиру. Власне, через такі примусові заходи, через ризик втратити роботу, є випадки, коли вчителі пішли на липову вакцинацію, і про це свідчать дані Нацполіції, тобто буквально по всій Україні більше тисячі справ, проваджень зараз розповідають.
розпочато через підробку сертифікатів, відповідно. На вашу думку, чи не є це ще гіршим наслідком? Тому що коли почне вмирати якась певна кількість людей, які липово вакциновані, то це підриває, власне, інформацію про вакцину, про те, що вона захищає від смертей і важких випадків. Я абсолютно з вами згідний, але нехай липовими вакцинами, липовими домірки займаються відповідні органи, але я би більш жорсткішим зробив закон. Я би позбавляв медиків, які це роблять, і кримінальна відповідальність, і медичного диплому пожиттєво. Так, тому що медик не може йти на такі грубі і грубі порушення. Він позбавляє можливості бути здоровим не тільки людину, яку він дав цю довідку, але й все суспільство він відпускає оце горило, яке може вибухнути в будь-який момент. Дуже мало часу в нас залишається. Дуже хочеться ще наостанок запитати вас про те, що робити в цій ситуації, оскільки ми проговорили, що провалена місія про інформування адекватне, і про це також заявив у інтерв'ю до ЧВЛ Євген Комаровський, авторитетний лікар. Що робити? Зараз ще можна надолужити якимось чином зробити це інформування і донести людям про те, що ефективно, що ні, що фейк, що правда, що брехня, і як можна виправити цю ситуацію? Ну, якщо я почну, звичайно, я не можу сказати, що повністю провально, тому що інформація була, інформація і на інтернет-ресурсах, і на телебаченні, і в пресі, і ми виступаємо, розказуємо за користь вакцинації, іншого шляху немає. Я вже, другий чи третій раз тільки на телебаченні. Повинні говорити фахові люди, які повинні доносити і розказувати. Дайте, відкрийте їм канали телебачення, відкрийте їм радіо, щоб вони доносили до слухачів. Про можливі ускладнення. Я дуже коротко, бо я обов'язково з собою взяв. Це є показання до застосування аспіріну, якого вживають, напевно, мільярди людей. Оце є покази, оце рядочки. А це є можливі ускладнення. Ой, даруйте. Оце все на камеру. Це можливі ускладнення. Це витягнуто з інтернету, з банально. Тобто кожна вакцина має покази, має протипокази і можливі ускладнення. Вакцини повністю безпечної немає. На сьогоднішній день, ну, вертаюся до законодавства на підтримку уряду. Прийнято рішення Кабінету міністрів про компенсацію у випадку захворювання або інвалідізації після перенесеної вакцинації. І навіть у випадку, боронь Боже, смерті. На даний Дякую. Час нас мусимо завершувати і ще дати можливість пані Олі. Наша основна проблема в тому, що ми намагаємося правові проблеми і проблеми здоров'я і інші вирішити неправовими методами. Ми вводимо заборони, не ввівши обов'язок, як то там транспорт та інше. Ми вводимо звільняємо з роботи, кажемо, що все добровільно, штовхаючи, тож свідомо, теж зрозуміло, на отримання липових довідок. Тому адекватні проблеми треба вирішувати адекватними методами. Я не я нічого, до речі, про надзвичайний стан не казала, але річ не в тому, ми всі боїмося тих чи інших термінів, але є адекватні, просто правові засоби, які передбачають і законність, і певні надання більших повноважень медикам, військовим, органам влади, що дасть можливість боротися. Але в основі всього має стояти інтереси і права людини. Дякую. Мусимо завершувати третій раунд, дуже швидко переходити до четвертого і вже підсумовувати. Традиційно ми цей раунд довший мали би провести, але дуже коротко, тому що вже ми перебираємо по часу. Чи змінилася ваша думка, які сильні аргументи ви почули від вашої опонентки? Також, пані Оля, до вас таке саме буде питання. Вкладіться буквально в коротку 30 секунд. Аргумент єдиний сильний, не можна ділити нас на білих і чорних. У нас досить є багато різних викликів, нам потрібно об'єднуватися, у нас є на сході величезні проблеми, зосередити всю свою енергію і наполегливість на боротьбу з цими проблемами. А ці всі проблеми, вакцинуємось і всі мені перейдуть. Дякую. Дякую, пані Олю. Сильний аргумент, що все-таки є правила і методи проведення вакцинації. Вона має бути обов'язкова, але з дотриманням адекватних, законних, співмірних заходів зі сторони держави. Я вам дякую. Володимир Лісовський, директор Тернопільської районної лікарні, був сьогодні у нас в гостях і представляв сторону «за». І Ольга Заставна, кандидатка юридичних наук, депутатка Тернопільської обласної ради, представляла сторону «проти». І вам також дякую за те, що долучилися до розмови. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Традиційно на Суспільному. До побачення.